Низка пенсійних змін вступила у дію з 1 січня 2024 року, про які мають знати краяни. Зокрема, піднімається страховий стаж, що дає право призначати пенсію за віком. Нагадаємо, на рік стаж збільшується щороку аж до 2028 року. Тобто, аби вийти на пенсію за віком у 2028-му, треба буде мати не менше, ніж 35 років страхового стажу. У 2024 році для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, необхідно мати уже 31 рік страхового стажу. Люди, які мають страховий стаж 21 рік, можуть вийти на пенсію 63 роки. І в кого страховий стаж менше 15 років, ці виходять тільки 65 років, але їм з 5 до 21 – 65 років. А ті, які взагалі не мають цього страхового стажу, вони будуть виходити на пенсію 65 років і отримувати в органи соціального захисту населення тільки соціальну допомогу. Зміни у нарахуванні пенсій пов'язані також зі зростанням мінімальної зарплатні з початку 2024 року на 400 гривень до 7100, а з 1 квітня складе 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, збільшився на 268 гривень до 2361 гривні. Прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць підвищився на 331 гривню, тобто до 2920. Вперше в цьому році перерахунок пенсії, тобто мінімальні заробітні плати, буде проводитися відповідно до бюджету України на 2024 рік з 1 березня. На сьогоднішній день пенсіонери, які виходять на пенсію з січня місяця, мінімальний розмір пенсії буде складати 2361. А от перерахунок до мінімального прожиткового рівня буде тільки з 1 березня разом з індексацією, яка так само запроваджена буде з 1 березня. Анастасія Пентик наголосила, з 1 січня відбувся перерахунок пенсій непрацюючим особам, які досягли 65 років та мають повний страховий стаж – 30 років жінки і 35 років чоловіки. Мінімальний розмір пенсій таких пенсіонерів з 1 січня становитиме не менше 40% мінімальної зарплати, тобто 2840 гривень. Це на 160 гривень більше, ніж минулоріч. Таких пенсіонерів у краї майже 35 тисяч. Перерахунки їм вже здійснили автоматично. Середній розмір підвищення склав 453 гривні. Якщо, наприклад, його пенсія складала 2800 гривень, так, то йому доплата буде тільки 40 гривень, тому що менше не може бути 2840. Ну і відповідно кожна людина вона буде по-іншому розраховуватися. Уже в січні місяці оці пенсіонери оці виплати отримують. 2920 мають право, і з 1 січня ми їх зробили, це донори. Тобто їм на 10% цей розмір пенсії підвищився. Тобто сьогодні донори будуть отримувати 292 гривні доплати, раніше вони мали 258 та 90 копійок. Тобто їх розмір зріс в середньому на 33 гривні з різницею. У нас в області 1376. Це ще не всі новації 2024 року. Також з 1 січня збільшився розмір щомісячної грошової виплати особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і брали безпосередню участь у захисті України, а також члени сімей загиблих громадян з їх числа. Розрахунок допомоги цій категорії проводиться від розміру мінімальної заробітної плати. Отже, значить, нагородження, хто нагороджений орденом «Золота зірка» і є Героєм України, вони отримують, крім пенсії, 3 мінімальні заробітні плати. Тобто, якщо переходити 7 на 100, 700 на 3 – це 21 тисяча 300 гривень. Так? Ті, хто нагороджений повні, я ще раз повторюся, нагороди Богдана Хмельницького, трьох ступенів, тих буде 2 мінімальні заробітні плати. І ті, хто має замужність, одна мінімальна заробітна платня. Так же само за загиблими, тобто це члени сім'ї, мають право на ці виплати. 21 особа на Закарпатті отримує одноразову грошову виплату. Це 6 героїв України, яким вручено орден «Золота зірка», по 2 особи – повні кавалери орденів Богдана Хмельницького та «Замужність», а також 11 членів сімей загиблих громадян, нагороджених відповідними орденами. Крім того, у нас 4 герої України, які отримують посмертно, і їхні сім'ї, тобто діти, там, якщо це жінка, так далі, це порядка на 7 отримувачів, які отримують оці виплати. Ті перерахунки з нами вже зроблені, і в січні місяці виплати проведені. Ну, і разом з того, з тим, як я вже сказала, що буде індексація пенсії січні місяця, вірніше, з березня місяця, яка буде проводитися відповідно до прожиткового рівня.
Загалом понад 254 тисячі пенсіонерів у краї. З них 11,5 тисяч – це пенсії військовослужбовців. 3,3% отримують мінімальну пенсію. 15,3% мають від 5 до 10 тисяч гривень. 5% пенсіонерів отримують понад 10 тисяч, а середній розмір пенсії у області – 4 262 гривні. 5 видів допомог, які перейшли від, верніше, з 1 липня, виплачуватимуться органи пенсійного фонду, а не з управління праці соціальної захисту населення. Ну, перша – це допомога, яку ми, в принципі, вже платили до Дня Незалежності, ми її платили минулого року, жертв нацистських переслідувань і статус ветерана війни, гарантії і так далі. Друга допомога у нас буде виплачуватися з 1 липня, це які приймали участь у масових акціях у 2014 році. Буде довічна стипендія учасник бойових дій у період Другої світової війни, це 39-45 роки. Тобто їм так же саме буде, які зазнали переслідування за правозахисну діяльність особам, які мають особливі заслуги перед Україною. І остання категорія – це довічна стипендія громадян України, які рятували євреїв на території України від Голодомору і другі роки своєї війни. Ще одна нововведена одноразова грошова допомога буде виплачена з 1 липня громадянам, які постраждали від війни. А саме за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування внаслідок військової агресії. Наразі уряд розробляє механізм нарахування цих виплат у автоматичному режимі, аби людям не треба було нікуди йти.